На Закарпатті на сміттєзвалищі водій самоскиду смертельно наїхав на жінку. До поліції надійшло повідомлення від медиків про загибель в результаті аварії 31-річної жительки села Білки. Від отриманих травм жінка померла в кареті швидкої допомоги. За фактом дорожньо-транспортної пригоди, що призвела до смерті потерпілої, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Для встановлення усіх об'єктивних обставин інциденту були призначені відповідні експертизи. Саме за їх результатами слідчі отримують остаточне процесуальне рішення у справі. Досудове розслідування наразі триває.